Ну нарешті! 19 років чекав я в Азкабані, поки вони випустили третю частину Хітмана. Що ж, давайте спробуємо її пройти. Так, перша місія. Нам треба вбити учасників надсекретної, найнебезпечнішої злочинної організації. А, все готово. 8 секунд. Непогано, непогано. Що ж, звісно, помітно, що графіка в порівнянні з першими двома частинами виглядає сучасніше. Вже майже непомітно полігонів на лисині 47-го. Але от складність гри... Якщо в перших частинах кожен рівень можна було проходити днями, то тут... Йой, хлопці з IO Interactive, вам точно треба трошки більше постаратися. 2 з 10! Ну гаразд, давайте серйозніше. Hitman 3 належить до останнього перезапуску з 2016 року. І ставка в цьому перезапуску насправді не на швидкісне проходження з пістолетами. Я професійний вбивця, безшумний, асасин, по стелсу! Стелс! А на обдумане і багаторазове перепроходження завдяки соціальному стелсу. До речі, про соціальну складову. Дякую, що підтримуєте вихід моїх відео вподобайками і коментарями. А також дякую Ворону 16 та Сергію Стерненку, що стали новими патронами мого каналу в лютому. Насправді і ви можете доєднатися до підтримки моєї медіадіяльності, оскільки я б дуже хотів мати можливість повністю займатися створенням контенту. Але на даний момент прогрес мого каналу стопориться через повну зайнятість на роботі та зайнятість над озвучками ігор та серіалів поза роботою, за які ви також можете мені віддячити гривнею на Патреоні. Уся інформація для охочих допомогти каналу є у описі. Так от, соціальний стелс. У випадку з Хітманом це спроба видати себе за іншу особу, переодягаючись та прикидаючись різноманітними охоронцями, барменами чи навіть послами з інших країн. Так як третя частина дозволяє запустити всі рівні з Хітмана першого і другого, то можна детально побачити візуальні покращення. Покращилися освітлення і текстури, але найважливіше, додався ефект відображення. Хоча насправді це не справжній рейтрейсинг, але все ж виглядає дуже вражаюче. Серед ігрових механік майже нічого не змінилося. Додалася лише камера, за допомогою якої можна хакнути замки, що певним чином виглядає як якийсь рудимент і не надто потрібна чи цікава механіка. На рівнях першого чи другого Хітмана ця штука не працює. Що залишилося на тому ж рівні, так це ж дуже, дуже тупий штучний інтелект ворогів. Вони ніби спеціально піддаються і не хочуть тебе побачити. Але водночас, якщо б гра була максимально реалістична, то мабуть відлякала би казуалів, більше нервувала би людей, менше би приносила задоволення, і вони би менш охоче намагалися перепройти рівні ще раз іншим способом. А способів ліквідувати свою ціль дійсно дуже багато. Цим мене, власне, і підкупила ця серія. Треба продумувати свої подальші кроки і винищувати цілі одна за одною, але так, щоб тебе ніхто не встиг спалити. Рівнів у третій частині насправді мало, лише 6, але кожен з них, як і в попередній частині, надає нам багаторівневий і пов'язаний між собою лабіринт для виконання висококласної нейтралізації ворогів. Конкретно у третій частині мені неймовірно сподобалося те, що на рівні з англійським маєтком можна було відволіктися від основної місії і прикинутися детективом, який приїхав допомогти нашій жертві знайти вбивцю її брата. Це не обов'язкова місія, яку я натомість дуже раджу вам пройти, бо саме в цей момент гра з рутинної хітманської фігні перетворюється на щось дуже цікаве, на цікавий англійський детектив, де, звісно ж, як завжди, виявиться вбивця дворецьким. Це жарт, все не так банально. Щоб знайти вбивцю, доведеться провести допити членів родини, розгадати головоломки, знайти потаємні кімнати у маєтку і попутньо дізнатися більше деталей про нашу жертву. Це однозначно найкращий, на мою думку, рівень за всі-всі-всі ігри про агента 47-го. І навпаки, одним з найнудніших рівнів був берлінський клуб, де треба було знайти декілька цілей, але усі вони ноунейми. Всі вони пізнавалися нам під час проходження рівня. Та й загалом різноманітність проходження цього рівня максимально нульова. Але натовп і сама клубна тусня виглядали там дуже круто. Що важливо знати всім, хто хоче пограти Hitman 3? По-перше, не обов'язково грати старі перші 5 частин ігор. По-друге, навіть не обов'язково грати ігри з останнього перезапуску, оскільки вони не були надто насиченими на сюжет. Там ми, по суті, просто виконували замовлення. По-третє, у Hitman 3 немає ані українізації, чи навіть якоїсь там русифікації. Треба дуже добре знати англійську. І так, її дійсно варто знати, бо в цій частині дійсно на передній план виходить нарешті сюжет у порівнянні з попередніми частинами.
Щоправда, сюжет не хапає зірок з неба. В перших двох частинах Хітмена основна суть сюжету була в тому, що агент 47 – це такий собі генетично виведений мега-вбивця, якого завербували в секретну організацію ICA. Ця організація виконує контракти на вбивства, де, власне, Хітмен просто й виконував замовлення якогось невідомого клієнта. Пізніше виявилося, що усі цілі, яких винищував 47-й, були частиною таємної організації Providence, яка править світом, і тому директор цієї організації вийшов на ICA і запропонував деталі про дитинство 47-го в обмін на те, що вони навпаки почнуть працювати проти цього невідомого тіньового клієнта. І наприкінці другої частини виявляється, що цей таємний клієнт – це насправді друг дитинства Хітмена на ім'я Лукас, який теж був піддослідним, над яким робили експерименти члени організації Providence. І, власне, з цього починається третя частина, де події ще цікавіше закручуються, бо тепер проти Хітмена і його організація ICA, і вся організація Providence. В підсумку хочу сказати, що дуже складно було згадувати увесь сюжет попередніх частин, які по суті є не повноцінними іграми, а лише сезонами цього перезапуску. І кращою ідеєю є зіграти всі три частини Хітмена залпом, якщо вас ця гра зацікавила з цього огляду. Також пропоную вам поставити лайк або ж коментар, чи навіть підтримати мене гривнею на Патреоні, як це вже зробили Модест, Сергій Колісник, Денис Гаєвський, Сер Маркус, Вервольф Сандер, Віктор Коропецький, Альберт, 2 літра Філін, Мувік Андрій та інші. Дякую. Можливо, саме завдяки вашій підтримці з часом я зможу перейти на фул-тайм блогінг. Ну, ви через це просто чарівні люди. Ну, а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і тримайтесь, купи, як яйця дупи. Папа, чувачки!